Миколаївці, от і минає 2015 рік. Ще один рік боротьби українського народу за свободу і незалежність нашої батьківщини. Рік складних випробувань і важких втрат. Я згадую одне з відряджень до зони проведення антитерористичної операції і зустріч, яка відбулась у фронтовій Мар'їнці. Старенька жінка, років за 70, спершу поставилась до нас, журналістів, з острахом, а потім, почувши українську мову, усміхнулась, підійшла, заговорила. Запитала, звідки ми. Почула, що з Миколаєва, і промовила: «Слава Богу, що вас не бомблять». І був у цих словах біль від того, що їй на старості років довелось пережити жахіття війни, і радість від того, що в Україні є мирні міста. І цих міст переважна більшість. Тож не забуваємо про те. Не забуваємо про те, що ми живемо у мирному місті, і не забуваємо про те, хто і якою ціною здобуває нам цей мир. Тож цього вечора я хочу побажати вам, дорогі земляки, миру, добра, злагоди, міцного здоров'я, родинного затишку, всебічних гараздів. Бережіть себе, своїх рідних і Україну.